Наступне питання. А греческий бог загробного життя, три букви. Аїд. А! Ви нормальні так лякаєте? Ви завжди так підкрадаєтесь? Специфіка професії, але зараз не про мене. У мене пропав клієнт. Ну, з клієнтами ще не таке стається. У нас Цезарь одну клієнтку трахнув. Так, шатап! При яких обставинах він пропав? Наш майстер робив йому мейкап, на півгодини відлучився і... Так, мейкап, він що, артист? Голубий. Та ні, ну що ви, звичайний мільйонер. Довжина 182 сантиметри, ширина 88, але коли майстер повернувся, клієнта на столі вже не було. На столі? Так, це така технологія. Ми працюємо з клієнтами на столах. У нас теж така технологія. У нас Цезарь також працює з клієнтами на Навіть не знаю, що тепер робити. У нас міроприємство, квіти, музиканти, клієнт не бідний був. Нормальний такий намічається корпоративчик. Можна сказати і так. Знайдіть його. Тут аванс і візитка в конверті. А ось вам флешка з даними про нього. Тепер, вибачте, мені треба йти, якщо щось дзвоніть. Добре, подзвонимо. Це все прикольно. Ми будемо шукати артиста. Ти що, до сих пор не додоплив? Ні. А хто це? Читай. Борислав Виговський, 13.05.1969. Я не поняв, ми що, будемо шукати труп? Конграндулатіон, Пуаро! А що, краще б гея шукали, чи що? Качем! Найби ваш шлях трапив! Хороше! Погнали! Проблемки! Рішим! Так! Да. Хорошо! Ми детективи! Ні! Чо мать? Я Валера! Так! Да. Шо? Валера я. Тайсон! Блін, хорошо! Капець! Я айтішник. Дрім тім, короче. Короче, наш клієнт – це просто жопа. Директор похоронного бюро «Земля і люди». Сказав, що нам добре забашляє за те, що ми знайдемо нового представленого. Заспокоїмо вдову, ну і спасемо його репутацію. Ха! Ну що? В добру путь з моїм напарником Тайсоном! Без Тайсона. Так, я не поняв. Чого це? Тому що я на правах засновника детективного агентства відказуюся шукати труп. Тоді я піду з тим, хто розбирається у зв'язках з потайбічним світом. Агень! Що це стресло? Нічого, ти підеш зі мною. Щось я ніц не зрозуміла. А чого не Тайсон? А то, що наша обіз'яна Кінг-Конг мертвих боїться, да, рижий? Зате я живих не боюся. І можу тебе так перемкнути по зубах, що через 5 хвилин буду тебе боятися. Тобі ясно? Маюся спитати. То ви туго готували Братіслава, і при вас його трафило? Так, готував я. Дів його підкрасив, лишились деякі деталі. Я пішов за помаду, вертаюсь, а тіла вже нема. Ха! Так може він живий був? Просто спав, прокинувся, встав і пішов. Гумор? Де? Ми розуміємо, поважаємо. Тільки в карці нього написано «відмирання мозку». Ха! І з таким довго не проживеш. Єсть у мене один коріш, у нього такий самий діагноз. Так живіший за всіх живих. Ще й апетит як слона. Скажіть, а ви нічого ось підозрілого не бачили? Так. Коли я повернувся, на столі лежав Арсеній Федорович. Значить так, підведемо ітоги. Ваш Братислав після зупинки серця встав і пішов і попросив полежати замість себе Федоровича, так? Так, можна ся подивити на нього? Так, без проблем. Угу. Ах, де ж я? Хай його кров на глазаля і собаки покусають! То що таке? Арсеній Федорович, навчальний манекен. Тренуємось на ньому, щоб хватку не втрачати. 10-0. Прошу вибачення. А мені потрібна цілителька Адель. А її нема, вона вже в похоронному бюро. А що ви дивуєтесь?
Сьогодні вона, завтра я. Така в нас робота. А, ви в цьому розумінні? Ну. Вона мені просто зробила амулет для успішного ведення бізнесу. І я хотів їй віддячити. То ви лишайте, ми її передамо. Дякую. А по спині, а ідіть. Інтересно, а що за амулет йому Адель зробила? Ксіву прокурора чи що? Знаєш, Валера, мені іноді здається, що ми по житті взагалі не тим займаємося. Тетяна Блінова, це вам. Розпишіться. Мені? Дякую. Це була доленосна зустріч, лише ти і я. Ти мене вразила своєю простотою. І тепер будеш зі мною, як за стіною. Ясно. Алло. Я так розумію, ти вже отримала квіти? Коли побачимось? Хто це? Це Жорик. Ну той, з кафе. Данюха? Привіт, мала. Не впіздаєш? Це ж я, Жорик. Твій однокурсник. Пізнала, Жорік. На, витрись. І відвали. Послухай, Жора, я не маю наміру з тобою бачитись. Ти ще сексуальніше, коли злишся. Ти будеш моєю. Ой, слабенький ти на такий во всякий, Вадік. Ригаєш, як мала дитина. Та вам, відьмам, пофіг. А ми люди живі, до такого не привикші. До речі, про живих. Я його не виджу у царстві мертвих. Так, ну? Так, може, він спрятався там в раю за кимось? Чи, може, сцяти пішов за райський куст або срати? А жінка в нього нічого, на 25 років молодша. А звідки фотка? Валера з Фейсбуку вийняв. Що за холєра? У неї аура якась дивна. Ха! Звісно, дивна. Вона мутила з мужиком на 25 років старше. До речі, треба з нею побазарити. Ти такий смішний чоловіче, тобі як два рочки. Навіть якщо вона щось знає, вона нам так не розповість. Може і не розповість. Але є ідея. Є жвачка. Погнали, сідай в тачку. Що за ідея? Шикарна ідея, коротше. Вибачте, а ваш чаклун точно кращий за мольфарку Адель? Не чаклун, а відьмак, мольфар і екстрасенс. Він не просто лучше, він учив Адель. Але... Давайте так, ви залишаєте анкету, залишаєте аванс, і якщо він хоч раз ошибеться, ви заберете свої гроші з процентами. Прошу в кабінет. Шановний відьмак Борис, я... Мовчи! Я все про тебе знаю. Кицька з котенятами, свиня з поросятами, корова з телятами, кобила з лошатами, жаба з... З жабенятами? Я знаю! Чух на тебе, чух. Читаю тебе книжку. Вася Василько, 86-го року народження. Вась. Село Лисичинці Підволочиського району. Освіта неповна, середня, вища не закінчена. Улюблена музика, бобл і бібер. Точно. Як ви це все знали? Моя мать його відьмак, чи хто я, ти думав? Зі мною базарять вищі сили Вселенної! Вищі сили Вселенної? Так мене ще ніхто не називав. Так, поїхали далі. У этого Васі є проблеми.
Де цей герой парковок? Алло, ну я запізнюсь трохи. Тут не можу виїхати через одного урода. Взагалі-то всі мене вважають красавцем. Я зателефоную. Ну чого тобі від мене треба? Слухай, може згадаємо студентські роки? Повернемо в готель. Пам'ятаєш, нас вважали найкращою парою на курсі. Ми ніколи не були з тобою парою. Одного разу я тебе п'яного на своїх плечах віднесла додому. І то тому, що я староста групи. А ти наступного ранку всім розповів, що я з тобою переспала. Ну от, прийшов час перетворити мою фантазію в реальність. Поїхали. Тобі одного разу мало? Ти все одно будеш моєю. Мені ще ніхто не відмовляв. Правило приватного детектива. Інформацію добуть любим способом. Ти точно знаєш, що того поможе? Ясен перед, що знаю. Люди перед лікарями, як на сповіді. Зуб даю. Ну все, врубай. Вибачте, я не розумію, що ви тут робите? Що значить, що робимо? Процедура така. Ви не викликайте, ми приїжджаємо! Ви викликали, ми приїхали! Так, я викликала, але два дні тому назад. І тоді бригада констатувала смерть, зупинка серця. Ну, це логічно! Тепер ми з контрольною перевіркою, може щось помінялось? Що може помінятися? Мій чоловік на тому світі. Завтра кремація нарешті закінчиться. Ну да, ну да. Тоді пишіть відказ і все, ми поїдемо по своїх справах. А від чого помер ваш чоловік? Антон, що ви так? Ну, так, на, понюхайте, це вас заспокоїть. Нюхай, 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 давай, нюхай, нюхай. Що це так смердить, наш шатир? А вам краще не знати, що смердить. А, ви нюхайте, нюхайте, моя колега знає, що робить. Жіночко, то я тільки, щоб вам добре було. А чого ви так переймаєтесь? Через смерть чоловіка? Чи ви його так моцно любили? Моцно, дуже моцно. Ну все. Адіо! Слава Ісу! Короче, ми вияснили, що у нашого покійника був кардіостимулятор, га? Ти що, сперв нещасної вдови техпаспорт на кардіостимулятор? А що, він їй потрібен як пам'ять, чи що? Ой, Адель, короче! Прикольно! А бачила кардіостимулятор із GPS? Ні, ну звісно бачила. Якщо щось, то скоро одразу їде до того, хто слабий і рятує його. Прикольно! Треба Валерки віддати, щоб пробив, що за фігня. Слухай, я ото бачу, що вдова тут не при ділах. Так-то вона може і так, але є нюанси. А ось це вже взагалі не прикольно. Сідай в течку. Ти що, взагалі офігів? Викрадення людини – це стаття, і я тобі її гарантую, чувак. Ти така сексуальна і така збуджена. Я просто попросив своїх друзів підвести тебе до мене на побачення. А що мені залишалось, коли ти морозишся? Хочеш мене? Ти шампанського перебив у рот? А повинна б хотіти. Мені це обіцяла авторитетна людина. Слухай. Ти мене вже дістав. Будеш говорити з моїм братом. Так, стій. Я щось кумикую, що вона ніц до того не має. Ні, ну аура в неї, звичайно, така крива, паршивенька, але мені ся здало, що вона казала правду. Може, так вона і є. Але чого вона так швидко хоче спалити тіло муженька, а? Ну, жінка хоче позбутися минулого. То є природне бажання для жінки. Природне бажання спалити чоловіка? Природне бажання – це покурити після сексу, а це фігня якась. Швидко сідай в течку. Що це стало? Я кажу, швидко сідай в течку. О, Валера, привіт. Мені потрібен Тайсон, де він? Ну, якби... Вот.
зозуля кує, жаба жує, кінь рже. Заходить Тетяна додому Мольфара. Я відьмак Борис, а ти Тайка моя сестренька! Боря, на що за прикид? Ми за день типу помінялись. Вона з Цезарем детективить, а Тайсон колдує. І у людей пропадають усі проблеми. Єдине, що після нього пропадає, це продукти з холодильника. Якщо тобі інтересно, я допомагаю людям. Навороти там всякі. Привороти. Я так і сказав! Ти чого прийшла? Слухай сюди, мені потрібна твоя допомога. Що? А це звідки ля в тебе? Звідки? Один клієнт попросив зробити приворот для тілочки, бо вона ламається як та, як дівчинка, а йому ще ні одна не відказала. А ти не подумав про те, що їй неприємно, противно з ним? Та мені до сраки! Йому все равно. Це бізнес, Танюх. Він мені гроші, я йому приворот. Які проблеми? А, до речі, бублик будеш? Цей кардіостимулятор нової моделі. Вся інформація зберігається удаленно. Чувалірчик, так ми це і так знаємо. Що тут такого особливого? А то, що я вскрив базу даних і обнаружив інтересну штуку. Він виключався? А потім знову включався. Валерчик, братан, красава! Чуєш, а можеш пробити по карті, де абонент цього кардіостимулятора? А, зараз. Ну, і як ти приворожив хазяйку цієї хустинки? Та дуже просто. Взяв в Адель заклинання якісь там приворотні. Вона сказала, що діють стопудово. Сказала, жодна кобіта не встоїть! Да? І як вони діють? Думаю, що коли тьолка побачить свого знайомого, то одразу захоче за нього заміж. А тобі що так цікаво, га? Зараз дізнаєшся. Це время всіх давнього медитація. Пропусти його. А? Пропусти. Жора. Цезарь, ти тільки не всрись. Він іде прямо на вас. Що Валера сказав? Валерчик сказав, що на нас іде зомбак. А це Адік по твоїй часті. Братіслав воскрес! Я ж тобі казала, що не виджи його в світі померлих. А хто тобі сказав, що він жмурик? Може він зомбак, зараз зайде в переулок і зжере там бабку. Ну так чого ти стоїш? Давай, поїхали за ним. Будемо сідивили, як він бабку буде їсти. Чо? О, шутка смішна. А ось це вже не смішно. Доставай свою магічну дудку, за нами хвост. Я виходжу заміж. Чуєш? А можеш дівку одну приворожити, щоб мені віддалась? Чуєш? А є шаталічний з її віщей, ну що там, трусики чи лівчик, щось таке. Ну, лівчика поки нема. Тримай це. Підходить. Жабою будь покохає, коровою будь покохає, свинею будь полюби, заміж за Жору піде! Дуже втомився. Іди і в касу доплати 300 гривень. Жора, як ти мені подобаєшся? Я шаленію просто від тебе. Боря, а можеш вийти? Дякую, Боря. Ти майстер. А тепер вийди з кабінету. Валера, закрий двері! Не треба вдячності, я знову врятувала твоє життя. Курва мать. Коротше, ще одне правило приватного детектива. Будь готовий до будь-якої опасної ситуації, тримай на поготові зброю. Зазвичай моя зброя – це Тайсон, але сьогодні Адель. Що ти, курва, як баба базарна? Поможи мені, треба знати, хто ти і на кого роби. Да. Баба кров з молоком, вона казала, що Вовка задушила. Ростеш, братику.
Сам кашу заварив, сам і виправив. Виправляти помилки ми навчилися. Ну, правда, це не зовсім законно, але в даному випадку я задоволена. Посидить, подумає. Е! Ви що там? Пофігіли всі! Сімейка, блін! Тетяна! Ти ж юрист! Це ж стаття! Я в туалет хочу! Я вам зараз тут наділаю! Я комусь там зараз наділаю! Їж печеньки. Ну що, роздуплився? Ти хто такий? Ти на кого працюєш? Що тобі треба, ти? Я працюю на страхову компанію. А ви шукаєте тіло Братислава Виговського, а ми шукаємо привід, щоб не платити страховку його дружині. Ні, ну ми вважаємо, що вона його вбила. А? Дивись. Ти ба, які чистоплотні зомбарі пішли! Пішов мусор викинути! Ну що, страховщик, радуйся! Не треба страховку платити, он твій трубак, і ти базарь! Ха! Це ти його? Та ні, то він сам. Ха! Який впечатлительний! Короче, настоящий детектив може розговорити навіть трупака, що ми зробили з Братиславом. Так що пазл нашої історії складається. Короче, Братислав застукав свою бабу з хахалем. Вони якраз рішали план утилізації мужа і цей. Короче, як заграбастити своїми рученками все його бабло. План простий. Жінка травить свого муженька, вони його кремують і все. Хахаль ходить в його тапках по хаті. Вдова получає страховку, його баблішка і валить з країни на Мальту. Але! Братислав хитрий жучара. Він рішає виграти час, щоб зібрати докази проти жінки. Він випив успокоїтельне, пульс знижується, він виключає кардіостимулятор і симулює смерть. Підкупивши раніше майстра в похоронному бюро, він тікає і нічого нікому не каже. Тепер, короче, сам жир. В нього є трошки часу, щоб придумати, як зловити жінку на гарячому. І тут на помощь приходимо ми. Чуєш? Там Кить у кабінеті чекає вдова і заказчик з похоронного бюро. Почекайте, я вас знаю, ви швидкої допомоги, але... Так-так-так-так-так! Зараз ми вам все пояснимо! А у нас для вас дві новини! Перша! Ми знайшли тіло вашого муженька! Добре, що мені вас рекомендували. Ось візьміть гроші. Скажіть, а де ми можемо забрати тіло, бо вже часу обмалі люди чекають? Угу. Друга новина! Братислав в студію! Але як? Ти ж... А ось ці питання вам буде задавати товариш слідчий! Ви заарештовані! Завжди мечтав це сказати, ха! Стоять на місці, руки за голову! Я просто цю фразу мечтав сказати. Короче, наша чергова справа завершилася арештом, тому що ми реально мощні! Раніше ми з Тесом навіть не подумали пообращатися в поліцію з заявленням, але тепер ми... Типа законопослушні детективи, ну ви, типа, поняли, ха? Слышь, пістлявий, чуєш мене? Випусти, а? Я тобі забашляю. Так я не поняв, а хто там базарить? Тайсон! У нас в шкафу якась фігня завела, ще й замок навісила! Ти нафіга заліз туди, дебіл? Випусти мене. Якщо тебе там хтось закрив, значить так надо.